Доведеться в об'їзд. В Івано-Франківську обмежили рух автомобільного транспорту на вулиці Мазепи. Йдеться про частину дороги на ділянці від Гурика до Гординського, адже тут розпочали поточний ремонт. Там не було верхнього шару асфальтобетону. Плюс там були проблеми із дощовими колодязями, з решітками. Необхідно доставити дві дощові решітки там іще, тому що, ви знаєте, на перехресті з Гурика постійно вода збиралася. І треба збільшити пропускну, скажімо так, здатність приймати дощову воду, коли сильні опади в межах перехрестя Гординського і Гетьмана Мазепи. Я думаю, що ці роботи будуть виконані оперативно. Плюс ми хочемо повністю замінити всі плити на дощових колодязях, тому що вони там в поганому стані, постійно провалювалися. І це необхідно зробити вже надійно. Після того, як наведуть лади з дощовими колодязями та решітками, візьмуться за асфальтування цієї ділянки та нанесення розмітки. Такі роботи, пояснюють у мерії, продовження ремонту вулиці, який розпочали торік. Ще до повномасштабного вторгнення тут планували капітальне оновлення. Утім, війна внесла свої корективи. Тож нині приводять Мазепи до ладу у межах можливостей. Потім ще ми запланували поміняти декілька колодязів і кришок колодязів на ділянці від вулиці Дорошенка і до вулиці Червоного Хреста, тому що там є декілька провалених решіток, і це псує загальну таку позитивну картину на цій вулиці. Але це вже буде ще наступним етапом. Ми повинні бути реалістами, в який час ми живемо, і звичайно, що ми б хотіли повністю реконструкцію. Але це ті кошти, які ми не можемо дозволити собі витрачати під час війни. Перекриття цієї частини Мазепи попередньо триватиме місяць. Та якщо погодні умови дозволять, завершити роботи обіцяють за 2 тижні. А поки водіїв просять із розумінням поставитися до ситуації і пропонують об'їзд. Між тим, подібні ремонти уже запланували і на вулицях Чорновола та Симоненка. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.